До Львова з робочим візитом прибув міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він відвідав міську клінічну лікарню швидкої допомоги. У цій клінічній лікарні вже 4 місяці працює відділення трансплантології. За цей час там провели декілька складних операцій, зокрема 4 пересадки нирки та 1 пересадку серця. Також Максим Степанов відвідав у Львові онкологічний центр та обласну інфекційну лікарню, яка є стратегічним медичним закладом під час пандемії коронавірусу. Наразі Львівщина очолює список регіонів за кількістю виявлених випадків цього захворювання. Однак нещодавно у 3 містах на заході України – Тернополі, Луцьку і Львові – фактично проігнорували постанову Кабміну про впровадження суворішого карантину в так званих червоних і помаранчевих зонах. Міністр вважає, що на демарш місцевої влади мають відреагувати правоохоронні органи. Я маю надію, що ми живемо в правовій державі і відповідно а це буде контролюватися, б це буде виконуватися нарешті там будь-яким мером міста або будь-яким головою там району. Прокоментував міністр і свою скандальну заяву про те, що саме церква є головним джерелом розповсюдження коронавірусу в Західній Україні. Нещодавно ці його слова спричинили гостру реакцію в медіа і соцмережах, а також офіційну заяву Всеукраїнської ради церков. Сьогодні ж Максим Степанов пояснив, що нікого не звинувачував, а скандал став наслідком маніпуляцій у засобах масової інформації. Тож міністр просто вирішив перекласти відповідальність за власний ляп на журналістів.